Привіт усім, з вами Макс. Сьогодні поведемо мову про азотне підживлення посівів озимої пшениці. Усім аграріям відомий такий захід, як ранньовесняне підживлення озимини азотними добривами. Звичайно, всі його проводять, однак методика його проведення викликає дуже жваві дискусії. Спробуємо розібратись. Але ж не азотом єдиним забезпечується урожайність. В кінці відео поговоримо про важливість магнію. Ранньовесняне підживлення посівів озимої пшениці є надзвичайно важливим агрозаходом. Справа в тому, що без нормального азотного живлення неможливо отримати високу урожайність та висококласне зерно. Взагалі, для чого ми підживлюємо посіви озимої пшениці азотними добривами навесні? Почнімо з того, що таке підживлення сприяє кращому кущенню, покращує інтенсивність відростання, збільшує кількість колосків, а також покращує озерненість колоса, особливо в умовах оптимальної вологості ґрунту та помірної температури повітря. При цьому, саме за достатньої забезпеченості пшениці азотом, ми можемо вести мову про високу класність зерна, тобто вміст білка і клейковини. Це безпосередньо стосується ранньовесняного внесення азотних добрив. Поряд із тим, досить поширеним є помилкове рішення агрономів заощадити кошти і цілковито відмовитися від осіннього внесення азоту. Це неприпустимо, оскільки при цьому рослини не увійдуть нормально в зиму та розпочнуть відновлення вегетації із потужним дефіцитом азоту. Надзвичайно важливо внести азотні добрива саме в правильні фази розвитку рослин озимої пшениці. В плані формування майбутньої урожайності слід орієнтуватися на фазу кущення посівів, під час якої обов'язково необхідно здійснити одне із внесень. Запізнившись всього на 2-3 дні, можна втратити оптимальний момент, не давши пшениці азот в потрібний час. Традиційно найпоширенішим є дворазове підживлення озимих зернових. Перше внесення здійснюється по мерзлоталому ґрунту для відновлення вегетації і нарощування вегетативної маси рослин. Друге здійснюється зазвичай локальним способом у фазі виходу рослин в трубку і безпосередньо впливає на продуктивність зерна. Однак в багатьох випадках краще проводити триразове азотне підживлення посівів. Звичайно, в тому разі, якщо цьому сприяють погодні фактори. Під час першої обробки на сильних посівах рекомендується вносити 30% від повної норми азоту, особливо у разі раннього відновлення вегетації рослин. Тоді вони чудово ростуть, відмінно кущаться та утворюють продуктивний стеблестій. Однак слід враховувати, що чим пізніше відновлюється вегетація на озимих зернових, тим більше діючої речовини потрібно внести. Від якості і своєчасності другого підживлення, яке проводиться на початку виходу рослин в трубку, безпосередньо залежить урожайність озимої пшениці. Тому під час його проведення дають не менше, ніж 50% від повної норми азоту. При цьому спостерігається посилене відростання бічних стебел та підвищення їх продуктивності. Важливо завершити внесення гербіцидів необхідно до початку другого підживлення. І нарешті третє підживлення виконується в період від початку фази колосіння до наливу зерна. Чим пізніше воно проводиться, тим меншим чином азот буде впливати на урожайність і тим в більшій мірі на якість вирощеного зерна. Під час розрахунку норм внесення діє чітка формула. Для отримання однієї тонни висококласної пшениці необхідно внести 30 кг азоту. Також варто зазначити, що відмінний позитивний ефект на урожайність та якість зерна має паралельне внесення сірки у співвідношенні 1 до 8 відносно азоту. Справа в тому, що сірка безпосередньо впливає на якість засвоєння рослинами цього елемента. Компанія Макош має широкий асортимент добрив для ранньовесняного підживлення озимини. Які саме? Переходьте за посиланням під цим відео. А тепер про важливість магнію. Магній відіграє найважливішу роль в процесі фотосинтезу. Також він бере участь на всіх етапах синтезу білків та управляє споживанням води через кореневу систему рослини. Тому надзвичайно важливо забезпечити посіви достатньою кількістю магнію. Зробити це позакореневим внесенням досить важко, оскільки ми вносимо не таку велику дозу. Тому компанія Макош рекомендує вносити гранульований сульфат магнію або ж використовувати селітру Канвіл, яка містить в своєму складі 4% магнію. Підписуйтесь на наш канал та залишайте свої запитання у коментарях під цим відео. Ми обов'язково дамо вам відповідь. До нових зустрічей! Ваш агроном 24/7.